Журналісти намагаються ідентифікувати спецпризначенців, які знущалися над Михайлом Гаврилюком. В інтернеті вже з'явилося прізвище одного з бійців у смугастій шапці, який спостерігав за фотосесією міліціонерів та голого мітингувальника. Нібито це Андрій Дубовик, колишній боєць спецпідрозділу «Альфа». Ветеран СБУ спростовує цю інформацію, хоча й погоджується, візуальна схожість є. Він стверджує, що жодним чином до цих дій не причетний, як і, власне, до міліцейських підрозділів взагалі. Кстати, выложили фотографию какого-то лейтенанта, который внешне действительно очень на меня похож. Но он меня моложе, в общем-то, так визуально видно, что это не я. Реально меня клеветали, и у меня есть желание оспорить это дело, то есть подать жалобу в суд и прокуратуру.